Кажу, давай поможу. Давай мені рюкзак. Ой, Юра. Найтяжчий день – це була субота, коли ми мали розписатись. І ми прийшли в ЗАГС, а в ЗАГСі день смертей. І нас не хотіли розписувати. Не кохай дурося. А ти моя найкраща, що в мене є в житті. Така рада, що ти мені є, така смила. Ми просто сльозами плакали, що, будь ласка, розпишіть нас. Нам це треба, тому що він йде на війну. І я не хочу лишатися просто дівчиною. І я не мріяла про таке весілля. Все буде хорошо. Все, ладно, давайся. Ми за ним придивимося.